партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода». Та я її ведуча Марія Печковська. 14 березня вважають Міжнародним днем числа Пі. Це свято особливо відзначають на математичних факультетах у вишах всього світу. Також 14 березня народився Альберт Ейнштейн. А от яку погоду принесе нам день числа Пі 14 березня, ви дізнаєтесь уже за мить. Прогноз погоди на 14 березня по області. Хмарна погода. Дощ з переходом в мокрий сніг. Вранці та вдень місцями сильні опади. Вночі та вранці туман. На дорогах ожеледиця. Вітер сильний. Температура повітря впродовж доби 0,5 тепла. Передаю привіт всім тернополянам і всім, хто мене знає. Доброго дня. Представимо прогноз погоди на 14 березня по місту. Хмарна погода, дощ з переходом в мокрий сніг. Вночі та вранці туман. На дорогах уже ледиться, вітер сильний, температура повітря впродовж доби 24 градуси тепла. 14 березня відзначає День пам'яті мучениці Євдокії. У давнину за погодою цей день визначали, яким буде літо та майбутній врожай. Яка погода на Євдокії, таке і літо. А у мене все на сьогодні. Я бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.